Погодьтеся, що національне питання є важливе для будь-якої країни. В Болгарії, де протягом кількох століть співіснували різні етноси, різні культури, сьогодні цю проблему допомагає вирішити не хто інший, як інформатика. Питання демографії, пересування населення різноманітного за соціальним чи національним складом має виняткове значення для Болгарії. Справді, для 10-мільйонної нації, оточеної досить рухливими етносами, проблема контролю демографічних процесів є з розряду першочергових. І якщо раніше для цього був перш за все потрібен великий, розгалужений бюрократичний апарат, то тепер замість десятків і навіть сотень працівників відділів віз та реєстрації працює комп'ютер. Невелике місто Шумен лежить на шляху з Румунії до Туреччини. Крім необхідності реєстрації численних гостей, туристів, що прибувають до міста першого болгарського театру, установи ВІР та міської ради регулюють демографічні процеси в масштабах країни. Вочевидь, що без комп'ютерної техніки це було б просто утопією. Крім оперативності та зручності в користуванні вихідними даними з демографії, комп'ютер зробив можливим справжній контроль – просліджування масових пересувань населення в будь-якій частині Болгарії. Наприклад, найпомітнішою складовою болгарської демографії є турецька національна меншина. В Шумені розташована унікальна архітектурна пам'ятка часів турецького панування. Кам'яна мечеть, що зветься по-болгарськи Джамія, є другою за величиною у Європі після відомої Одринської. Арабське плетиво слів дивиться з тесаних сотні років тому цегл Тумбул Джамії. Воно нагадує, що частка турецького населення була присутня у Східній Болгарії з часів середньовіччя. Після глобальних і, як це часто бувало в комуністичних правителів, непродуманих рішень уряду Тодора Живкова про створення у північно-східній Болгарії турецької автономії, десятки тисяч болгарських турків посунули з усіх усюд у район Варни, Розграда та Шумена. Що таке переселення однієї сім'ї навіть до сусіднього будинку кожен може собі уявити. А переселення 150 тисяч людей на нові місця – це для 10-мільйонної країни все одно що стихійне лихо. Про декларовану автономію комуністи врешті-решт забули, але проблема невлаштованих людей для Східної Болгарії залишилась. І тільки в 90-х роках на допомогу міграційним службам прийшов комп'ютер. І хоча він не будівничий і не може запропонувати овочі та фрукти, він зміг зарадити демографічній проблемі. Ті служби, які регулюють пересування людей по території Болгарії, вже на власному досвіді переконалися – у комп'ютера навіть у межах бюрократичних установ є такт і почуття міри. А коли хтось у давньому болгарському місті Шумен почує пряний голос моли, то хай не дивується. У багатоманітті людських голосів є місце кожному, хто хоче бути дружнім сусідом і співвітчизником.